На момент загорання на балконі господарів квартири вдома не було. Надзвичайну ситуацію помітили сусіди та оперативно повідомили рятувальну службу. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить балкон на 5-му поверсі. За допомогою пожежної автодрабини рятувальники оперативно піднялися до місця загоряння і за допомогою водяних стволів швидко загасили полум'я та не допустили його розповсюдження всередину квартири та на верхні поверхи. Наймовірніше, винуватцем загорання на балконі стала байдужа людина, яка кинула недопалок із верхніх поверхів. У рятувальній службі кажуть, пожежі такого характеру зазвичай трапляються через елементарне недбальство громадян. В обласному центрі за останній місяць це вже третій випадок саме з цієї причини. Хотілося б звернутися до мешканців нашої Рівненської області, щоб вони не порушували суспільну мораль, дбали про власну безпеку і про безпеку своїх сусідів. Адже необережно кинутий недопалок може призвести до значних матеріальних збитків, а в деяких випадків і до загибелі людей. Цього разу пожежа у будинку на вулиці Ювілейна закінчилася без жертв та серйозних матеріальних збитків. Втім, частину мешканців будинку таки довелося евакуювати.